Частина десята. Пані польські. Біда, кажуть, не сама ходить, а з дітками. Перший раз вона затисалась у піски з генералом. А так років, може, через десяток, як з неба впала серед пісок вістка, що генерал умер, а генеральша їде з синами на село жити. Піщани спершу не вірили. Чого вона сюди приїде? Що вона тут забула? Чого тут не бачила? Та тоді тільки й пойняли віри. Та й то ще не зовсім, як понаїздили з піски бородаті кацапи. Генеральша перша, ніж сама приїхала, заздалегідь понасилала з батьківщини приказчиків. Лейба тоді, отпасшись на панському добрі, пішов на підніжний корм. Понаїздили нові приказчики та зараз кинулись отбирати місце для панських покоїв. Дивились, обдивлялись, міряли, розміряли. Та звеліли Бліщенкові та Мотузці виселитись аж на вигін. Ті, як почули, руками і ногами, та трохи не наложили головами. Так вони мусили все своє добро покидати, кинули сім'ю та й змандрували. Піщани таке побачили та й зажурилися. Стала перед їх очима їх будуща доля, сумна, заплакана, без волі, без радості, з батогом у руках. Дожидати страшного страшніше, ніж його переживати. Що буде? Що завтра буде? Кожен думав, лягаючи. А тим часом, на сьогодні, роботи було доволі. Кацапи розкидали Бліщенкову та Мотузщину хату. На завтра заложили натомість палац. Десь понабували й дерева. Такого понавертали, що піщани аж жахалися. На післязавтра загадали чоловікам теє дерево обтісувати. Забрали чоловіки сокири, пішли обтісувати. Незабаром і вродились, як землі виросли великі рублені палати. Аж 12 горниць. З погребами під низом, з бляшаною покрівлею. Дивувались піщани, що така озія стоїть серед села, оторочилась їх низенькими хатичками. А палац справді виглядав далеко краще, ніж піщанська невеличка церковця. Отже, вони ще більше не то здивувалися, не то перелякалися, як увечері бородатий приказчик ходив від хати до хати, загадував, щоб назавтра жінки були той палац мазати. «Ой, горенько, що ж то тепер буде?» – питали крізь сльози чоловіків жінки. «Ніщо, треба йти, щоб не було, бува того, що мотузці», – раяли чоловіки. Назавтра рано-рано, чуть зоря, жінки, заливаючись слізьми, прощалися з дітками, мов виходили в далеку дорогу. Перший раз потягли на панщину. Швидко той палац і помазали, а кацапи тим часом будували кухні, комори, сараї, стайню. Не тільки треба панам десь жити, треба десь челядь містити, провізію складати, коней ставити. Треба поспішати, щоб довгобородому Потаповичу превосходительна і спасибі сказала. Та й ганявся ж Потапович за тим спасибі. Кидався сюди, туди, сам бігав за тим і за другим. Крізь устравав, всюди вештався. Придивлявся над робітниками, крячкою висів.
Здається, піщани не дбали так за своїм добром, як Потапович за генеральським. Таке йому смачне та генеральське спасибі. Ще генеральша в дорозі, а вже Потапович цілі піски зганяє, муштрує Хохліков, як треба госпожу зустрічати. Аж ось і сама приїхала. Збіглись піщани, козаки й генералові, дивитись на неї, мов на яке диво. Кацапи порядкували, козаків геть попрогонили, а генералових чоловіків вистроїли в одну лаву, жінок у другу, парубків у третю, дівчат у четверту, а малих діток у п'яту. Сивих дідів вислали на зустріч з хлібом сіллю. Ось, мов вельможна, усе твоє добро припадає. Потапович так і вчив, щоб сказали, припадає до твоїх превосходительних ніг. Вийшли діди сиві без шапок, з хлібом сіллю. Так батько та мати зустрічають молодих, як ті вертаються з церкви. Генеральша за дорогу дуже втомилася. Сказала, що не дуже. Не прийняла ні хліба, ні солі. Навіть не глянула на кумедію. Так і пішов заряд даром. Піщани тільки забачили свою молоду ззаду. Високу, суху, як в'ялу тераню. Коли вона вилазила з пишного редванту та сунула у горниці, злягаючи на руки двох хороше задягнених дівок. Діти два хлопчики, старшенькому літ, може, 12, а меншому з 10, повискакували за матір'ю з редвану та й побігли між народ. Не глянули вони на старих дідів, минули чоловіків, жінок, парубків. Панські оченята зразу забігали по цвіточому садочку різних квіток, що виглядали за чорнявих дівочих голів. Оглядівши дівчат, перебігли вони до хлоп'ячої лави. Хлоп'ята стояли без шапок, з низенько постриженими головами, з невеличкими оселедцями. Паничі запитали, що то. Полапали рученятами, поскубли злегенька. Нарізно від піщан неподалеку стояли кацапи у червоних сорочках, у широких бородах і сміялися з паничівської вигадки. «Віша Фоня, нащо ефті хохліки? Знатна баря дарі! Ану, вот таво, хахльонка! Какова?» Пита старшенький, поглядаючи то на хлоп'ят, то на кацапів. «А вот таво, чумазава!» Панич узяв за оселедчик чорноголового хлопця, що стояв з краю, той як яструб вирвався. «За що ти скубешся? Дивись, який!» «Ти!» заричали на його бородаті заступники, зціпивши кулаки і зуби. Старенька згорблена бабуся, пов'язана білою хусткою з наміткою, висунулась за других жінок, бліда як крейда. Вона крізь сльози ледве промовила: «Завіщо ви, паниченьки, знущаєтесь з хлоп'ят? А грішка?» Паничі весело зареготались та й побігли у горниці. Незабаром прийшов приказ розходитись. Бариня з дороги спочивати хочуть. Лави перемішалися. Потягли піщани по домівках, носи повісивши. Понесли неодрадні думки, похлюплені голові, невесело почування в серці. Доброго, кажуть, дожидати треба, але хе само прийде. На другий же таки день прийшла загадка зносити Омелькову і Стецькову хату, що прилягали городами до панського двору. Нігде було саду заводити. Знесли хату Омелькову і Стецькову,
насадили садок, ставок викопали й риби напустили. Трохи згодом улиця вузька, треба розширити, треба урізати людських городів. Урізали й городів, розчистили не вулицю, а майдан. У 5 велено розносити насупроти палацу всі хатки, бо за тими кривобокими хатками немає ніякого виду з панських вікон. Позносили супротивні хатки, насадили перед двором високих та тонких тополь. Отак щодень усе новий та новий приказ, нова і нова вигадка. Щодня камінець по камінчику вибивали з людської волі. Кожен час вкорочувався уривок, на котрім були піщани прив'язані до генеральші, поки не вкоротили так, що вже можна було безпечно за чуба брати. Піщани довго не подавалися, а все-таки генеральської сили не подужали. Тоді вони кинулись до того, до чого кидається немічний. Вони налягли на ноги. Давай тікати. Зніметься оцей чоловік, майне на вільні степи катеринославські, або херсонські, або й Недін. Оселиться, де знає, а через рік жінку з дітками викраде. Переведе туди. Багато тоді накивало п'ятами, і одиноких, і цілими сім'ями. Тоді поговірку зложили: мандрівочка, наша тіточка. Такі щоденні безперестанні мандри дуже ображали генеральшине серце. Вона всім і усюди жалілася на невдячність, хахляцкава мужичья, на його грубу, звірячу натуру. Де ж пак прокляті хахли? Гречкосії не хотіли пахати ланів милостивої великородної панії польської, по батюшці Дерюгіної. У неї в Бородаєві все народ руський, і той слухав, а ці мазепи тікали. Оже, як не мандрували мазепи, а все-таки більше сотні сімей зосталося на розвід панам польським, на послугу їх примхам та вигадливим примусам. Генеральський приказ з нагайкою в руках зробив до ладу своє діло. Він розім'яв грубу звірячу натуру, оббілував її, як овечку, причесав, пригладив, натворив цілу ватагу двірні. А з завзятих степовиків понародив покірних волів, котрі впродовж, впоперек, переорювали тепер уже панське нив'я та зісівали зерном на прибуток панській кишені. А й не трохи ж то треба, щоб її наповнити. Сімейка у генеральші, аби господи. З нею приїхало 2 сини опецькуваті, швидкі, як молочні телята. Через рік синів генеральша одвезла у науку. А з науки вернулася старша дочка. «Гей, хто там?» – гукнула генеральша. У порога, як стовп, стояв лакей у чорному сертуці, у манишці з брижами, при часах. «Позвать Потапича!» – приказала глухим голосом з протягом. Лакей вийшов. Незабаром Потапич увійшов. «Слушай, Потапич, Вере Семеновне нужна горничную. Вестима нужна», – прогув густим басом Потапич. «А вибери красивую девушку, как прикажете ваше превосходительство. Молодую, леды так 16, только поскорее. Слушаюсь. Завтра, что ли?» «Слушаюсь. Ну, ступай». Потапич вийшов. А вранці рано Кирило й Шкур з жінкою з малими дітками проводили до двору, як до гробу, старшу дочку Ганну, вродливу, хорошу дівчину.
На другий рік приїздить друга дочка, на третій – третя. Хто ж буде вичісувати, заплітати їх довгі чорні коси? Хто стягатиме дівоцькі корсети? Хто буде вишивати спідниці, комірчики, рукавці? Не минула панського хліба Омелькова дочка Олеся. Ходила за меншою баришнею невеличка дівчинка-сирота Уляна. Дочка того самого хрещеника, що генерал, нехай царствує, похрестив. В дівочій за п'яльцями сиділи Стеха, Маруся, ткала килими Габка. На другім кінці палацу, у Лакейській, нудили світом без роботи Петро Вареників син та Іван Шкляр. А перед самою залою на стільчику сидів у лівреї з золотими позументами Степан Пугач, молодий вродливий камердинер генеральшин. А в кухнях скільки? Треба подумати, чим ту юрбу голодних ротів нагодувати. Треба ж їх і зодягати чимсь. А своя сім'я, три дочки, як голубочки. Простому чоловікові треба розумом розкинути, щоб дочці скриню придбати. А що ж то за дума морочила генеральшину голову, щоб надбати добра аж трьом генеральським дочкам? Та чи одна у матері думка не держати ж дочок? Висадки треба й про зятів подумати. Дівчата не розсада, щоб їх ховати геть від світу. Дівчатам треба світу, багато світу. Треба, щоб і їх побачили. Треба, щоб і вони бачили. Треба, щоб було чим згадати молодий дівоцький вік. Заклекотав генеральський палац. Музика аж струни рве, грає. У вікнах світла-світла. Здалека, здається, горить усередині палац. Саме великий наїзд. Ціле чорне подвір'я каретами, колясами та повозками заставлено. Під каретами, позасвічувавши ліхтарі, грають кучери у хвильки, у трилисника або ж в джгута. У стайні хрумають коні, смачне степове сіно. А в горницях гостей. Нігде просунутись. Наїхали з гетьманського гусари. Завернув старий Кривинський з цілою меткою старих дочок. Не забула й шведчиха. І вона тут своєю дочкою кралею. А коло неї вертиться Сотниченко-Саєнко. Молодий, чорнявий, веселий, танцюристий. Тут же із генеральського колись полковника Кряжа, син Павло, походжає з сином полковника Кармазином, що приїхав на бенкет з молодою жінкою. Аж з самого Ромна. Не тільки з гетьманського наїздили іноді до генеральші гості сусідніх повітів. Генеральша привітна, хазяйка хлібосолка. Кожному скаже ласкаве слово, до одного обернеться з усміхом, до другого з повагою, кожному годить, коло кожного ходить, гостям привілля. Хто в карти грає, хто дивиться, інші балакають то се, то те. Там зібралась купка, розказує, які тепер ледацюги-кріпаки поробилися. Уверне й генеральша своє слово про своїх мазеп. А в гостинні панійки скрикотять, як ті сороки. Без сорома кожного на зубах перетирають. У залу двері розчинені. У них натовпилась ціла юрба теж панійок. Ніяк пройти. Підмічаючи, хто кого коло якої дівчини залицяється, моторні цокотухи шепочуть одна другій свої думки про любощі, надії, про шлюби. А в залі розвернулись танці на всі боки.
аж по міст ходором ходить. Тільки круть та верть, круть та верть. Гусари недаром не їхали по танцях туди вже к світу. Як прокричать другі півні, вечеря, світом тільки роз'їжджаються. Та так справляють не одні іменини, а й то, що 4 рази на рік. Справляють на Різдво бенкет, бенкетують на Масниці, на Великодніх святках. Це великі, прохані бенкети. А так гості, не минає дня, щоб за столом не сиділо душ 3 або 4 чужих. Весело, розкішно жила генеральша. Не сумували й генеральські дочки, бо ніколи було. Та й чого його журитися, панночці, молодій, непоганій, з великородної сім'ї, та й не з порожніми руками. Правда, чи порожні в генеральських дочок руки, чи ні, проте самі вони ніколи не думали, не гадали. За них думала мати. А справджували її думки бородаєвці та піщани. Бородаєвці привозили їй по 2 рази на рік оброки, а піщани, як ті воли, робили на неї по 4 дні в тиждень та зносили в двір курей, гусей, яйця. Чому не гуляти? Гуло так генеральське подвір'я щось, мабуть, 5 років. У старшої дочки почали вже в куточках коло очей складатись ледве примітні брижики, похмурнішав трохи вид. Коли це приїхав здалека, аж з-за Бородаєва, сусіда панок, та й оженився на старшій. От гуляли весілля. Піски зроду віку не бачили, не чули такого весілля. Палац аж ревів, аж стогнав. Почин, кажуть, великий чоловік. Як побачили гусари, що з-перед носа таке добро впливає, та ще дужче зачастили в піски. Через 5 років дали 2-ю дочку за старого гусарського полковника. Осталася на утіху матері сама менша. Так же й утіха з неї ніякої. Меншої дочки генеральша недолюблювала. Не раз бувало гримає на неї, свариться, і зодягала її бідніше, ніж старших. Розказували, що менша дочка прогнівила була матір. У себе в хаті раз приховала горничну Уляну, котра капосна дівчина. Тільки те й робила, що сердила генеральшу. Скаже грубо, гляне якось дуже вільно, мов дивиться в вічі своїй рівні. Яка сама, така у тебе й горнична, докоряє було, розгнівавшись на дочку генеральша. А дочка на лихо собі гаряча вдалася, ніколи було не замовчить. Піде в них спірка та змашка. Не раз материне серце щеміло від її гіркого слова. Як на те ж устряв за меншою дочкою чумазий хахол. Отой самий хороший Сотниченко-Саєнко. Устряв та й устряв. Слухай, Дуня, чого він до нас їздить? Я вже сьогодні йому й руки не подала, каже раз мати, вирядивши Саєнка. Незвичайно зробили. Саєнко, чоловік як слід. Хто чумазий хахол? То що, що хахол? Отказує дочка. Хіба хахли не люди? Мазепи, обливанці, а не люди. А хто там був? Чи його купали, чи обливали? Заступається дочка. Гляди справді. Чи ти, бува,
не вляпалась в того жучка, що так заступаєшся? А хоч би й так, чим не чоловік? Що це з тобою? Чи він тобі рівня? Твого батька сама цариця вітала, приймала, пісками жалувала. А він що? Може, його батько в гайдамаках був? Харциза, дігтярі, пху! Які мені діло до його батька? Отказувала дочка, вже йдучи до себе в хатину. Через день Саєнко знову в пісках. І стида, і сорома немає, і честі. Я йому спину показую, а він щодня. Сказано, з хама не буде пана, каже розгнівана генеральша. Отже, хам таки свого доїздився. Раз дочка призналася матері, що вона хама покохала, а хам її покохав. І обоє разом просять у матері благословіння. «З ким?» – закричала генеральша, мов хто шилом шпигонув її. «З дігтярем? Та рука б мені отсохла!» «Ну, як знаєте, не хочете? Ми й так поберемося. Бог з вами! Ви не моя мати, я не ваша дочка!» Як почула таке генеральша, як залється сльозами. «Чи ж я гадала, чи я дожидала, щоб моя рідна дитина так моє серце вразила?» Щось з місяць ішла баталія, а далі бачить генеральша, що дочки не переможеш. Ще не дай Господи всьому роду наробить сорому. Взяла та й благословила. Весілля не справляли. Генеральша не здужала. Повіз Саєнко свою молоду жінку до себе в Китайку. Та не повіз посагу. Зосталася генеральша сама собі на хазяйстві. Недавно була сім'я велика, було так весело, гарно, а тепер нікому ні розважити, ні розігнати суму. Старша дочка десь далеко в Московщині, середня тягається по всіх усюдах за полком, а менша, хоч і недалеко, так же краще її не бачити. Не так її, як її мазепи, без котрого вона ступня не ступить. Генеральша до віку не простила дігтяреві того, як він осмілився зневажити честь її старинного роду, побратись з її дочкою. Довелося генеральші на старості літ самотою світом нудити, а й старість же її вподобала. То була суха, а то ще дужче висохла, аж згорбилась, аж мов понищала, голосивим сріблом блищала. Будинок великий, а нікого нема. Йдеш на однім кінці, на другім ступні одгукуються. Аж сум бере. Обняв сум та нудьгай генеральшину голову. Від суму і генеральські голови не заховаються. Сама не знає вельможна, що робити. Хоч би чим трохи одвести свою самотню душу, погріти одиноке серце. Старе серце завжди шукає, де б його погрітися, кому б його посвітити на прощання своїм погаслим світом. Генеральша до людей давно охолола. Люди самі шукають тепла та світу. Де світ, там і тепло. А тепла у старім серці на макове зерно. Кому ж його віддати? Генеральша недовго задумувалась, взяла та й віддала його котам. Лакеї й горничні скрізь ходили по селу та зносили в горниці хвостатих мишодавів. Генеральша вибрала, яких саме знала. Завелось у палаці ціле кошаче царство, коти-кішки,
і котенята. Для послуги царству генеральша нарочно взяла в двір бездітну вдову Мокрину. Мокрина за ними дивиться. Мокрина їх завжди годує, вичісує, стеле їм постіль. То вони за Мокриною слідом. Йде якось раз Мокрина, а за нею котятко. Вона і не догляділа, придавила якось дверима. Котятко запищало. Генеральша, як почула, наче її пальця одрубали. На другий день котятко здохло. Що ж так те Мокриній минулося? Так їй те й подарували. Генеральша була не з тих, що посердяться та й забудуть. Не подарувала вона й Мокрині котячої смерті. На другий день Мокрина серед села прилюдно цілий день мазала панські кухні за кола, а на шиї в Мокрини за її щирі послуги на червоній стьожерці теліпалося здохле котятко. Та досталось тоді не одній Мокрині, і не за одні котятка було всім добре. Дочку, каже, дай, та й за дочкою віддай. Повидавала генеральша дочок за старшою, далекий Бородаїв віддала. Нікому оброків тепер платити. За середньою уплатили ті оброки, що наскладала давніше. Тільки одна Мазепиха не поживилася. А все ж таки, що генеральша придбала, то й уплило за дочками. Треба, значить, знову складати, своє убожество полатати. Піщаний роблять тільки 4 дні на тиждень. Щоб уже їм і 5-й робити, загадали 5-й. Піщани послухали. Пішли на панщину і на 5-й день. Сподівалися забаром ще й 6-го. 6-й загаявся. 6-го генеральша не вспіла накинути. Через цю ульку життя нема мені. Що не робить, все не по-людськи. Що не скаже, то збреше. Так не в ряди годи жалілася генеральша своїм сусідам на горничну Уляну, що з малої дівчинки на панськім хлібі викохалась у справжню дівку, білолицю, чорняву, з повними веселими очима, співуху невсипущу. Подруги в Уляни душі не чули, любили Уляну в дворі за двором, старе й мале. Любили в Уляні щиру душу, добре серце, а найбільше – веселу натуру. Хто кого кохає, Уляна перша знає. Зажурився хто, Уляна розважить. Уляна не знає горя, вона справді ніколи не журилася. А може й журилася, та ніхто того не знав, не бачив. Бачили Уляну весела, чули Уляну співає, слухали, які Уляна вигадки вигадує, квітки пришиває. Сказано, не жур, дівка. Одно тільки лишенько, немає генеральші життя через дівку Уляну. Недоспала превосходительна. Чи то можна заснути за тією сіпакою? А Уляна цілий ранок і в горницях не було. В кухні людей смішила, поки генеральша спить. Не дошила стеха урочної роботи рукавчиків. Уляна винна. Вона своїми реготами та теревенями не дає дівчатам діла робити. Нешвидко прибігла Кей на генеральшин клик. Не де ж він був, як не лупив зуби з Уляною? Сказано, немає життя генеральші через ту Уляну. Одного дня чує генеральша удівочий тихо. Мабуть, уже кудись майнула,
побігайка, подумала генеральша та й вийшла довідатись. Уляни в дівочій не було. «Де Улька?» – питає дівчат. «Пішла, кажуть, у кухню води напитись. Позвать!» – приходить Уляна. «Де ти була?» Заглядаючи в вічі, питає генеральша і на кожному слові придавлює. «Поганий знак», – подумала дівчина. «В кухню ходила води пити», – отказує Уляна. «Хіба тут тобі води немає?» – показує на графин з водою. «Це вже давня, я ходила свіжої напитись», – каже Уляна. «Свіжої? Брешеш! Ти з бахурами знюхалась! Ти з Стьопкою? Стьопка! Стьопка!» – гукнула генеральша. Через весь будинок, мов несамовитий, летів камердинер Стьопка. Генеральша Стьопку вподобала за те, що він моторний і красивий з себе. На Великдень одного Стьопку підпускала до руки похрестоскатись. Габка ткаля слебезувала в кухні, що очевидячки бачила, як генеральша гладила Стьопку по підборіддю своєю сухою кістлявою рукою. Чи правду габка казала, чи видумувала, ніхто не скаже. Людям, а надто горничним, ротів не позав'язуєш. «Ти де був?» – стріла Стьопку генеральша і прямо глянула йому в вічі. «У Лакейській? Брешеш! Ти був у кухні! Признавайся! Був у кухні?» «Був», – каже Стьопка. «Бач! Бач!» «Не я казала, аж так і є. Так ти здумала бариню обдурювати? Так ти злигалась з лакеями? З Стьопкою? Так ти в моїм генеральськім домі осмілилась бахурів позаводити? Постій же! Петре, Іване!» Лакеї, як обпечені, один одного штовхаючи, кинулись на генеральшин крик. «Принесіть березки», сказала генеральша поважно, тихо, мов звеліла хустку або води подати. Тільки очима засвітила хижо. Лакеї побігли назад. Дівчата нижче попригинались до п'ялиць. У тій тихій говірці їм почулася грізна буря. Усе притихло, притаїлося. Так затихає чорна хмара перед тим, як має грім загуркати. У хаті зробилось душно, важко, мов стеля вниз опустилася, нагнічувала дівчатам голови. Ні одна з них не ворушилась. Їм страшно було подумати, що, не дай Боже, як стрінуться їхні мутні від страху та жалю очі з її очима. Вони боялися глянути і на Уляну, щоб не скрикнути. А Уляна стояла по один бік хати, коло одних дверей, лиця на ній не знать. По другий бік хати, коло других дверей, Стьопка. Він якось смутно дивився вниз на поміст, мов забув, де він, що він. Забув про генеральшу і про Уляну. Думав щось друге, своє. Посеред хати, між двома винуватими, стояла генеральша. Випрямилась, висока, суха, мура, аж зелена. А очі, як у її любимчиків, жовті-жовті. Вона ними грізно поводила то на Стьопку, то на Уляну. Вернулися лакеї з пучками в руках. «Ануте, провчіть її, щоб знали, як бариню обдурю!» Панійко, голубонько, не дала договорити Уляна і кинулась в ноги. «Проч!» «Не буду, я не бачилася з Стьопкою. Ой, не буду, я не була в кухні. Рятуйте, я бігала до дядини. Ой, рятуйте, рятуй! Хто в Бога вірує?»
Дівчата ще нижче, до самого шитва понагинали голови. На п'яльці закапали сльози. Стьопка за двері. На силу підвели Уляну. До Стьопки його як лис злизав. Що вже було Петрові та Іванові, що випустили Стьопку? Пропав Стьопка, як у воду впав. Нема, та й нема, та й по сей день немає. Перетривожилась генеральша. Де Стьопка? Де він дівсь? Чого він утік? Чому він? Дурний, не схотів обновити старої на нову шкуру. А все не через кого, як через неї, через ту дівку Уляну. Сказано, не дасть Уляна генеральші віку дожити. Знемоглася генеральша, увечері спать лягла, стривожена. Не попрощалася навіть із котами. Уночі посилали Дмитра Кучера в Гетьманське за лікарем. Вранці Верховий бігав у Китайку, до Мазепихи. Біда! А на третій день товстопузий Потапич сам підтюпцем пер до отця Охима, що збирав собор, робити маслосвятіє. Пособорували генеральшу в обідню годину, а на ранок і по душі продзвонили. Доїхала таки її дівка Уляна. Не вспіли генеральшу поховати, як приїхав з полку старший панич. Тепер уже якийсь там поручик, чи що. Тонкий, цибатий, як журавель, з рижуватим, шорстким, як на ведмеді, волоссям, з великим лобом, хоч кошенят бий, з великими, розумними сірими очима, з товстою, униз одвислою губою, як вилита мати. Усівся Василь Семенович на батьківськім добрі. Перш усього звелів розпудити котяче царство. Годі йому розкошувати. Старих котів з кішками роздавали піщанам, мов гостинцю од нового пана. А кошенятами, яких люди не брали, велено в ставку рибу погодувати. Сказано, зроблено. Потім того отпустили за двір Петра Лакея. Паничеві буде одного Івана. Дівчат Василь Семенович не розпускав чомусь. Нерідко було сам у дівочу зайде, жартує з дівчатами. Тим тільки було й душу одводить, що ходить з рушницею. Та коли там з дівчатами побалакає? Найбільше йому подобалась Уляна. Весела, співуча, вона не давала журитись молодому паничеві. Десь у тебе, Уленько, соловей у голосі гніздо звив, хвалить Василь Семенович її голос. А може синиця? Жартує Уляна. Ти сама синиця, отказує панич і злегенька здавить її за носа пальцями. Уляна зардіється, як макова квітка. Розкіш дівчатам за молодим паном. То було страшно лишнього слова сказати. Боялися лишній ступінь ступити от одурочної роботи. А тепер робота лежить, а дівчата своє справляють. Реготи, співи, аж будинок розлягається. Уляна всім верховодить. Паничеві за носа одячила. Стала його за носа водити. Що Уляна схоче, панич не стоїть. Отак щось тяглося з півроку. Коли це одного вечора велить панич Іванові складати, що нужніше в чемодани завтра кудись далеко їхати. Вранці рано
чуть світова зоря займалася, піднялась у палаці біганина, то збирали в чемодани збіжжя Василя Семеновича. Поки стало сонце, усе вже було готове. Прокинувся і Василь Семенович, напився чаю, покликав до себе дівку Уляну. Сказав їй, що може він більше не вернеться. Обіщав за її щирі послуги ніколи не забути. Дозволив їй покинути палац, жити, де сама знає. Дав на нове хазяйство 50 карбованців грошей. Подарував усе їй, яке мала убрання. Поцілував навіть на прощання у лоб, як цілують мертвого друга. Та й був такий. Вийшла Уляна від панича з червоними заплаканими очима. Того ж самого дня забрала вона, які подарував панич манатки, попрощалася з подругами, котрі її з плачем проводжали аж до її дядини, де вона й оселилася. Через місяць гуляли весілля. Уляна вийшла заміж за Петра Вареника, того самого колись лакея, що нашив їй нову шкуру. А через 3 місяці послав Бог Петрові сина Івана. Поки все це діялось, пісками правив Потапич. Ще ніколи піщани не зазнали такого лиха, як тоді, коли ними правила тілиста рука товстопузого Потапича. Не одному вона виправила щелепи, не з одного вилущила зуби, не одній молодиці попідсинювала очі. Важкий був на руку Потапич, та дужий. Через рік вернувся Василь Семенович з молодою жінкою. Незабаром брат його Степан приїхав, теж офіцер і теж з молодою жінкою. Взяли вони та й поділили між собою піщанський ключ. Одному по сей бік чортополоху, другому по той. Вовча долина, байраки, побиванки досталися меншому, а піски, Гайдамаківка та Красногірський хутір старшому. Піщани спершу начебто й поводи попустили. Пан навіть на новім хазяйстві подарував на сім'ю по дню поля. Зате трохи згодом прикрутив їх так, що ніколи було й того поля пахати. Потапич став уже невгодний. Він викупився на волю і завів над Рамаданом трахтир. А молода бариня замість старого виписала з свого села нового приказчика Карпа Дровиченка. Карпо свій чоловік, а піщани ще й досі не можуть без прокльонів згадати Карпа. Уже Потапович був, кажуть піщани, зуби тоді повибиває, очі попідсинює, щелепи зверне, а все-таки великої шкоди не зробить. А цей іржаний чоловік, уже як у кого встряне, як уїсться, точить-точить, поки таки наскрізь не проточить. Так його піщани й прозвали Іржею. І справді, Іржа наточив собі не трохи. І панові, він підбив Василя Семеновича на 6-й день і поле назад одібрав. Розпились зовсім, розледачили. З панщини все-таки не піде в шинок. Піщани справді розпились, розледачили. Забули навіть в мандри бігати. Як було, хто втече, то це таке диво, на півроку розмови. Неволя, як той чад, задурманила людям голови. Уже вони не сумували. Наче так тому й треба. Стали тільки по шинках киснути. Коли не на панщині, то в корчмі. Іржа не одного вже купав.
і в березині під запою не помагає. Зубожіло село, обшарпане, обтіпане, тільки козачі хатки біліють. Стали прокидатись де-де і злодіячки, новина в пісках. Перше колись ніколи, ні в кого, і двері не запиралися, а тепер і на засові страшно. Досталося іноді й панським коморам. Бачить Василь Семенович, що в пісках не переливки, що коли-небудь вберуться прокляті п'янюги, та й душею не випустять. Та сказав будувати новий палац на Красногорськім хуторі. Та й перебрався туди жити. Стали тоді величати хутір Красногоркою. Хто з гетьманців не знає Красногорки? Хто не знає Мекки, куди збирались з цілого повіту панство, як на Магометову могилу бусурмани з цілого світу? Не в одному гетьманському знають Мекку, знають її поза гетьманським. Та як же її не знати, коли там живе такий чоловік, як Василь Семенович, голова в роді панів польських? А рід же то розкоренився, великий та дужий. На новім хазяйстві Василя Семеновича сімейка, як кукіль, покотилася, щороку та й дитинка. Шкода тільки, всього один синок за 10 років, а то всі дочки, аж 6 дочок. Та вже ж синок у Василя Семеновича, сказано, якби такий розум, батько, як 2 каплі води, такий з лиця, такий з стану, така врода, така й натура. Батько, як був ще хлопцем, любив лапати за солейчик чумазого. Синок, як зіп'явся на ноги, любив і собі лапати. А там, як піщани уже оселедців не носили, то й за м'яке місце можна полапати. Василь Семенович – чоловік твердий на слово. Сказано Уляні – не забуду і не забув. Як підріс її Івась, Василь Семенович звелів узяти його до панича в горниці. Так же й ледащо Улянин син, а Чіпчин батько. Ні роботи з його, ні послуги ніякої, одна шкода. Не терпівся від його синок Василя Семеновича, поки запекла душа не потягла в мандри. Так молоденький панич і не долапався, чи тверде, чи м'яке в нього тіло. Правда, незабаром кудись і самого панича відправили вчитись. Не такі дочки у Василя Семеновича, якісь циганки повдавалися з чорними очима, з довгими, як кендюхи, носами, з циганським кучерявим волоссям. А чорні ж то, чорні, як у сажу вимазані, нестеменно плащуваті циганки. Зате у Степана Семеновича дочки кожен хоч у румця вправ, а проте й плащуватим. І в рямцях треба женихів, аж цілий 10 женихів. Бажали б пани польські повидавати своїх дочок за багатирів із роду значного. Так де ж ти набереш тільки багатих та знатних женихів? А в гетьманському, як на те, всього тільки 3 значних роди на цілий повіт. Один рід гетьманський, ніколи не жив у себе дома. В столиці родився, хрестився, виріс, там і жив. Другий рід – багатий рід козачих і шведихи, шведових. Бабищу зуміла провести онуків з простого козачого роду, села Свинок, аж у самий дворець. А третій рід – польських. 2 коти в однім мішку не помиряться. Не помирилася і шведови з польськими. Василь Семенович хвастає було,
що його батька в дворці був, як свій чоловік, а Петро Степанович Шведов сам камергер, сам покоштував того дива, то бувало хоч нічого й не скаже, та ті хвастище, так же гляне скоса, так, мов, скаже. А ти що, голубчику? Василь Семенович потупить тільки очі. Отак ні за що за панської пихи й ворогувати стали. А воно би гаразд. У Петра Степановича сини, у Василя Семеновича дочки, та ба, така ворожнеча піднялася. Крий, Господи, літа йдуть, дочки ростуть, хоч на базарі виводь. Хоч би тобі хто на сміх здумав у себе в хаті завести плащувату циганку. А то ж нікогісінько. Степана Семеновича дочки, дарма що молодші, вже йому юнуків подарували. А циганки сидять у батька, як під шатром. Нічого робити. Давай, Василь Семенович, закликати до себе небагатих і невеликородних паничів, аби тільки з дворянського кодла. Давай на них накидати своїх плащуватих. Поробилися зятями Солинські, Кривинські, Борецькі, Метілі. Скрізь по цілому повіту позаводились хутори плащуватих циган. Дійшло до того, що у Гетьманському і кругом Гетьманського пани, родичі та й родичі, розкоренився й рід саєнків, жіноче коліно панів польських, усе-таки своя кров. Усе то були животи, котрі притьмом бажали їсти й пити, аж роти пороззявляли. То була здавна, ще за Гетьманщини, голодна, ненажерлива сарана, котра налетіла з Польщі на вільні степи розкішної України. Жерти, трощити. Одна в неї здавна думка, звикши підбирати крихти з панського столу, вилизувати тарілки після смачних панських страв, вона передала потомкам на хлібницькі звичаї страшенну жагу до всього смачного, солодкого. Своїми руками вона нічого не заробляла, бо шляхетські руки здались на що інше, до гострої шаблі, до легкої послуги чи королю, чи магнату. Потомки голопузих усмоктали з материнським молоком про це думку. Було їх у війську сила. Найбільше там вони й починали свою службу. А вертаючись додому, бо військова служба раз нелегка, а вдруге й небезпечна, осідались на батьківських ґрунтах і роззявляли роти. Хотілося їсти й пити, і хороше походити. З чого ж його? Де його взяти, щоб своїх панських ручок не покаляти? От вони й поробились зятями заможних панів, прямо сказати, попродались, сподіваючись за те нагороди. Пани польські не випускали своїх дочок з дому голих і босих, та й тільки ж то, що манатки давали, та по півсотні душ на завіт. Що ти з такою жменькою людей зробиш? Не прийматися ж справді зятям панів польських самим за плуга. Дворянинові соромно було свої руки коло землі трудити. Не копатися ж у грядках і дочкам великих панів, котрі замолоду їх кохали в багатстві, в розкошах. Що ж його казати? З половини 20-х по 60-ті роки був у нас золотий вік панського панування. Пани не тільки панували над хуторами та селами, над родовими і неродовими маєтностями, не тільки переорювали широкі й довгі лани селянами та хуторянами, іноді їх міняючи на довгоногих хортів, панський дух витав скрізь.
і всюди, і в городі, і в повіті, і в губернії. Всім і усюди заправляли пани, панів вибирали комісарів, потім того з них перероблювали капітан справників, а далі просто справників. Панський виборний був суддя і підсудки. А головою цілого повіту бував теж таки виборчий дворянами маршал. Пізніше – предводитель дворянства. Сказано, як є, цілий повітовий уряд, окрім казначея, скарбника, окружного пошмейстра, стряпчого, царевого ока та станових. Був панський, виборний, лахва була. Тоді саме настало царювання й панів польських у гетьманському. Худоба розтеклась на всі боки, по всьому повіту. Дочки не принесуть, а й що є, то рознесуть. Увірвали вони трохи дра й у Василя Семеновича. Та ні, самі не забагатіли, тільки його зубожили. Що з його вбогим робити? Треба на щось жити. Треба роздобувати і добра на поживу, і честі для піддержки славного роду. Нігде дітись, треба в службу йти. Треба, то й треба. І пішли. Заверховодили пани польські в гетьманському, як у себе на царстві. Василь Семенович царьок, його родичі царські слуги, а цілий повіт з панами і мужиками – піддані. Василь Семенович у себе й прийоми царські уставив. Хто б з панів не приїхав в повіт, його б з чиновників не прислано. Не їдь на своє добро, не приймайся за своє діло, не поклонившись красногорському владиці. І всяк їздив, кланявся, а що вже й казати, в установлені дні їздили на Різдво, їздили поздоровляти з Новим роком, з Новим щастям і з Василлям. У четвер на Масниці там уладки їли, на другий день Великодня Пасху. Кожен знав, що в ці дні нігде більше не можна бути, як у Красногорці. Щось там не було, а бути треба. Жінка в постіль злягла, дитина ледве дише, не можна, треба їхати. На Різдво іноді таке мете, що й світа Божого не видно. На Масниці або на Великодніх святах така калюка, що ні пройти, ні проїхати. Іноді дощ, як з відра лє. У Василя Семеновича день, треба бути. Цілий повітовий уряд плівся у Мекку. Кожен підслужувався, піддобрювався, запобігав ласки, доброго слова, хоч погляду повітного. Кого було Василь Семенович подарує ласкою, той немов виросте. Другі дивляться, завидують. Виріс чоловік од одного слова. А на кого Василь Семенович гнів положить? Прямо хоч в ополонку. І ті, що були приятелями, одвертаються. За те ж і правив панюга гетьманським, як своєю батьківщиною. Що було скаже, так тому й бути. Як загадав, так і станеться. Йому тільки одному годили й служили. Та ще хіба орендарю його, Лейбі Оврамовичу, зятєві старого Лейби, генеральського приказчика. Та як же його не служити? Свої слуги, свої прислужники. Нехай би хто сказав слово на сторч, тільки би місце бачив. Пішло в гетьманському так, що ніхто місця не знаходив у уряді без волі Василя Семеновича. Сам предводитель, родичі-урядники,
справник, суддя, підсудки, все то зяті, родичі зятів, племінники, як квочка корчат збирає під крила, так Василь Семенович прибрав до своїх лап цілий повіт, і все кругом мовчало, терпіло, слухало і робило на коренастий рід панів польських. Все нижче, нижче, нагинало голову перед його владикою.